Більше про тренди цьогорічних відпусток серед українців розпитаємо Євгена Амірова, CEO групи компанії «Фенікс», «Фенікс Релакс Парк». Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Євгене, чи можна літо в Україні зараз називати курортним сезоном? Тобто, чи зберігаються зараз у нас масові поїздки на відпочинок у період відпусток? Скажіть нам, будь ласка. Так, звісно, літо – це завжди сезон, це підвищений попит в туристичній галузі, як мінімум тому, що українці – це сім'ї, і завжди ми хочемо, щоб в період канікул наші діти відпочили. Відповідно, завжди літо – це максимальний бум туристичного сезону, це класичний, порівняно навіть зимою. Відповідно, так, попит дуже великий на сьогодні. А наскільки зросла популярність карпатського відпочинку серед українців, зважаючи на недоступність морських курортів? Чи з'явилися в горах нові локації, куди туристи стали частіше їздити? Звісно, гори зараз стали одною з найбезпечніших локацій. Відповідно, дуже багато зараз розвивається нових комплексів. Це і Франківська, і Чернівецька, і Закарпатська, і Львівська області. Створюються нові інвестиційні проекти, повноцінні курорти, коли навіть в невеличких селищах, але розбудовуються великі комплекси. Відповідно, якість продукту і кількість його сьогодні кожен день збільшується. Я пам'ятаю, що напередодні повномасштабного вторгнення був такий масштабний інвестиційний проєкт щодо побудови ледь не другого Буковеля, хоч і без земельних скандалів, але планувався от поблизу містечка Славське на Львівщині. На вашу думку, і цей, і інші проєкти мають шанс найближчим часом ожити? Я думаю, що більшість проєктів, які зараз заявлені, вони будуть оживати, вони будуть будуватися. Я не знаю, в чому там затримки зараз по проєкту Славську, але я думаю, що він буде запущений. І таких масштабних проєктів в Україні буде ще достатньо, тому що, як не дивно, але зараз є великий попит на внутрішній туризм. І ми всі розуміємо, що є великий попит на Україну в цілому після перемоги. Відповідно, зараз дуже багато інвестиційних проєктів розвивається. І якість послуг, якість і кількість різноманітних розваг, які будуть в цих комплексах, вона вже закладена досить велика. Я думаю, що ми побачимо досить стрімкий розвиток цієї галузі в майбутньому. Це збільшить туристичний потік в Карпатах? І головне, чи зможе це зменшити ціну? Як от конкурентність буде? Я не впевнений, що це зможе знизити ціну, тому що ви знаєте, що чим більший попит, тим вища буде ціна, тим більше зараз ми там стикаємося з проблемами електромереж, та, і більшість комплексів працює на генераторах, і останні відключення показували, що ми працювали до 16 годин на генераторах, це досить коштовно. Плюс ми розуміємо, що після перемоги буде великий попит туристів за кордону. Це спочатку найближчі країни до нас від Європи, так, але далі ми будемо тут мати і туристів з Америки, і з Близького Сходу. Відповідно, попит на український продукт буде збільшуватись, і ціни будуть збільшуватися, думаю. А щодо українського моря, чи повністю змінилася тамтешня туристична галузь? На сьогоднішній день досить важко інвестувати в південь, тому я думаю, що це дуже стримує обмежує розвиток готельного напрямку в класичних місцях, так? Тобто це Одеса, Миколаїв, Херсон, коли завжди в перший попит був саме там, і вони завжди були продані в першу чергу, але тим не менш, це тимчасова історія. Як тільки буде перемога, я думаю, що знову південь буде на першому місці з розвитку. І розвитку в тому форматі, в якому зараз розвивається Західна Україна. Тобто це вже будуть комплекси не на 20 номерів, а на 220, на 500 номерів. Тобто повноцінні курорти, до яких звикли українці. А якщо не гори, куди ще хочуть їздити відпочивати українці? Чи достатньо розвинений, наприклад, озерний відпочинок, чи сучасний зелений туризм у селах? З мого досвіду персонального, зелений туризм розвивається досить швидко. Я був дуже здивований, маючи приклади, коли українці, які працювали довго за кордоном, повертаються і створюють такі невеличкі кластери на 10, 15, 20 номерів, власне, як зелений туризм, тому що вже попрацювали за кордоном, бачили, знаємо, як це має бути. І створюються такі кластери майже в кожному місці, якщо ми подивимось, Кам'янець-Подільський, Чернівецька область,
навіть Центральна Україна, і в Тернополі, і Хмельницькій області. Всюди дає можливість створити якісь маленькі оазис, вони створюються. Єдине, що дійсно ми зараз маємо обмеження по агрегаторах, по Booking.com, Airbnb, вони не дуже йдуть на зустріч по створенню нових локацій, але тим не менш цей кластер розвивається і зелений туризм, агротуризм дуже подобається українцям, і ми хочемо там бувати. А які от види цього туризму найпопулярніші, як ви вважаєте? З того, що я бачу на зараз, нам треба збільшувати кількість продуктів з повним пансіоном, тобто той стрес, який зараз є в наших гостей, тобто це має бути повний пансіон для того, щоб українці приїхали і ні про що не думали. Тобто я думаю, що нам треба створювати більше продуктів, все включено в Україні. Пане Євгене, зараз тут біля Києва і біля інших місць створюються такі невеликі локації, де теж можуть люди відпочити з басейнами, з можливістю переночувати. От наскільки такий вид відпочинку теж розвивається? Дивіться, все, що доступно і швидко, тим більше в Києві, це постійний тренд, він був всі останні 20 років, тобто створювались комплекси, але єдине обмеження таких комплексів – це те, що це тимчасовий попит на літній період. Все ж таки, це проживання кілька днів і залежно від погоди. Зимовий час – це конференції, якісь скупчення, але починаючи з 2019 року це дуже заважало галузі, тому що ми не могли робити конференції, ми не могли збиратися. Зараз це, в принципі, небезпечно. Відповідно, розвиток таких проєктів є трошки обмежений, хоча в майбутньому, звісно, попит буде шалений, тому що Київ, як великий мегаполіс, як всі інші мегаполіси в Україні, він завжди буде мати попит на швидкий відпочинок на вікенд з сім'єю в дуже швидкій доступності, тому що є різниця 40 хвилин їхати чи 8 годин. Голова Держагентства розвитку туризму Мар'яна Олеськів розповідає, що усі туристичні локації, які розташовані трохи далі від зони бойових дій та місць постійних обстрілів, мають активний попит серед українців. Але чи здатна от тамтешня туристична інфраструктура задовольнити збільшений попит? Дивіться, попит почався там з 24 лютого. Він був просто шалений. Ніхто не був до нього готовий. Відповідно, не було продукту. Але починаючи з 24 числа, почала створюватись інфраструктура. Це дало дуже великий поштовх до розвитку і маленьких селищ. В першу чергу, це інвестиції, які з'явилися в тих місцях, в які би ніхто ніколи не заходив. І зараз ми розуміємо, що кожне маленьке селище, якщо воно на трасі, якщо воно на артерії туристичній, то там викуповуються будинки, розширюються дороги, робиться інфраструктура. Відповідно, з кожним днем продукт покращується, тому що споживач, український споживач, досить вимогливий, і якщо не буде сервісу, там не буде туристів. А продукт зараз з'являється в великій кількості, і конкуренція буде збільшуватись. Пане Євгене, раніше популярним серед українців був активний відпочинок, це і подорожі, і розваги. І нині, зважаючи на постійний стрес, чи не виникає масове бажання просто побути у тиші й спокої подалі від сирен? Це номер один запит. Тиша, спокій. Бажано, щоб була приватність, але не так багато комплексів з великою територією зараз в Україні. Відповідно, зробити це масово неможливо. Тим не менш, дуже розвивається гарно от такі, то, що ми обговорювали перед тим. Це зелений туризм, невеличкі садиби, і дуже розвиваються глемпінги. Невеличкі містечка на 20-30 глемпів, палаток, де можна відпочити в тиші, бути на самоті, де, власне, спеціально немає великої кількості туристів і можна перезавантажитись. Часом там не всі є сервіси, але єднання з природою це перекриває, і люди дуже хочуть забронювати такі місця. Відповідно, розвиток глемпінгів в Україні збільшується дуже сильно. Пане Євгене, а наскільки ускладнилися туристичні поїздки за кордон? От деякі оператори туристичного ринку кажуть, що цього року попит на іноземні путівки навіть зріс. Чи так це? Так, попит зростає, тому що якщо ми візьмемо 22-й рік, його майже не було. Тобто це повна зупинка, але це і ми можемо побачити в інших галузях, це не тільки стосується туризму. В 23-му році туризм почав з'являтися, але дуже обмежений. І вже в 24-му, враховуючи, що українці – це унікальна нація, ми завжди адаптовуємось, беремо
позитив, починаємо працювати, планувати в будь-яких умовах. Відповідно, зараз ми бачимо, що пройшла певна адаптація до ситуації навколо і українців, які зараз переживають за кордоном, і українців, які в Україні, ми почали планувати. Планувати, відповідно, обирати відпочинок на літо. Я думаю, що в більшості людей бюджет цього відпочинку, звісно, зменшився, але тим не менш ми вже починаємо планувати, ми вже не в шоці, і це дає можливість індустрії розвиватися. Але знову ж таки, це цифри абсолютно не співрозмірні з 2021 роком. Пане Євгене, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Євген Аміров, CEO групи компанії Phoenix, Phoenix Relax Park.